На вулиці Богуна в Чернівцях десяток ям. Одна з них має приблизно 20 сантиметрів завглибшки. У ній витікає вода, лежать шматки цегли та сміття. Мешканка вулиці Тетяна Чернятинська каже, яма утворилась приблизно місяць тому. За словами жінки, повідомляла про вибоїну у міський колл-центр, однак жодних робіт на вулиці не проводили. Машини застрівають, поки не буде якоїсь біди, поки не проваляться в ту яму, то я не знаю, напевно, ніхто нічого не буде робити. Вон машини знову назад їдуть. Подивіться, що робиться. Це не дорога, це якась річка, яка висохла, кирпичі, камні. Це неможливо. Юлія також проживає на вулиці Богуна. Розповідає, через невідремонтовану дорогу планує переїхати, бо складно їздити з дитячим візком. Намагалася купляти, звісно, найкращу коляску з найкращими такими великими колесами, прям такими як танковими, щоб якось проїхати. Але все рівно, як бачите, не вдається. Дитина пішла додому окремо на руках у тата. Буває, ще машини ставлять отут, де ці клаптики дороги йдуть кращі, а там взагалі обходимо. Напевно, ми вже переїдемо, тому що нема надії, що дорогу зроблять. На вулиці розташований корпус гуртожитку медичного університету. Студентка Анастасія Степанова каже, таксисти не хочуть сюди приїжджати. Четвертий рік пішов, з першого курсу така ситуація і тут жах. Таксі сюди не хоче їхати, а інколи є важкі сумки і незручно добиратися. Цьогоріч дорогу не відремонтують, сказав Суспільному начальник відділу розвитку територій міської ради Ярослав Кушнірок у телефонному коментарі. За його словами, оголосили тендер на розробку проєктно-кошторисної документації. Наступного року мають зробити капітальний ремонт. Нині при в'їзді на вулицю розташований знак «Нерівна дорога» та обмеження швидкості до 10 км. Ірина Капуш, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Чернівці.